бачимо вони в сусідньому. Фізичні дистанції, але хто захоче долучитися, можливо, от ще на дискусії буде ставити питання. Наразі я для вступного слова запрошу Дмитра Шульгу, директора європейської... А, спочатку Михайло Шульгу. Михайло Шульгу, я можу помилитися в вашій посаді представника Центру Розумкова, який проводив дослідження, яке ми хочемо презентувати, яке ми хочемо обговорити в експертному групі. Будь ласка. Спасибо. Хочу начать с того, что презентация нашего материала, который называется «Украина время года», является частью сегодняшней дискуссии. Это небольшая брошюра, которая подготовлена экспертным центром Зумкова, издана при поддержке Международного фонда Витроджиня. Вот она издана достаточно массовым тиражом, 25 тысяч экземпляров на русском языке и 6 тысяч экземпляров на украинском. Вот, понятно, такая пропорция, я думаю, вам понятна, потому что в значительной степени вот эта часть русскоязычного издания, она сориентирована на жителей Востока и Юга Украины, в первую очередь. Мы постарались написать ее максимально простым, доступным языком и придерживаться определенной многожанровости. То есть в этой брошюре помещены справочные информационные материалы о Европейском Союзе, о Таможенном Союзе, о меморандуме, о соглашении с Евразес, вот, о том, что такое ассоциация, что она несет в Украине. Вот, тут же есть блок экономики, экономика Таможенного Союза и ЕС, на кого она работает, считается важным. Сравнивается структура, специфика и характер власти в странах Европейского Союза и в странах Таможенного Союза. Вот. Оценивается роль и степень и сама по себе цена труда там и там. Вот. То есть мы пытались сделать на определенном контрасте. Мы не хотели делать это какую-то определенную агитку, не хотели делать прямую такую агитацию, мы просто попытались сопоставить определенные факты ЕС и Таможенного Союза и представить, как это все, чтобы люди оценили самостоятельно к определенным уровням. В этом же материале представлены в том числе и ответы на наиболее важные вопросы, потому что мы проводили фокус-группы в 6 крупнейших городах Украины и пришли к выводу, что люди, во-первых, либо очень мало знают о Европейском Союзе, либо у них представление достаточно искривленное, достаточно много условных стереотипов. Ну, а только один пример. В Симферополе, когда мы проводили фокус-группу, например, люди считали, что при присоединении Украины к уходе в ассоциацию в Украине будут размещены военные базы Европейского Союза. Вот. Или Украина превратится в могильник ядерных отходов, или в потребителя второстепенных, второсортных продуктов страны. То есть мы попытались таким образом это все представить, чтобы изменить стереотипы. Вот. И целями, собственно, и задачами этой брошюры является следующее. Мы прекрасно понимаем и помним, что Европейская интеграция была одним из поводов и одной из причин ситуации, которая возникла в конце прошлого года. Раз. Во-вторых, мы представляем и понимаем, что необходимо, безусловно, ответ определенный на российскую пропаганду, которая сегодня доминирует в регионе восточном и южном. Вот, мы представляем, для нас представляется важным расширить рамки общественной легитимности и интеграционного курса, заявленного новым правительством, безусловно, нам это представляется весьма важным. Вот, и вот эти, собственно, задачи и цели, которые мы ставили перед собой, пытались воплотить в брошюре. Она небольшая по формату, вот, в конце находится словарик терминов и сокращений. Вот. Если у журналиста будет интерес, можно ее взять, она там у нас лежит, представить, посмотреть ее. И, естественно, мы провели в этой брошюре есть три блока исследований, которые мы проводили в декабре месяце, в феврале и в марте 2014 года. То есть самые последние данные. Вот, большое внимание именно на данные марта месяца. Там как раз уже есть позиции оценки людей о целостности Украины. То есть нам представляется, что эта брошюра в определенной степени покажет людям сопоставление между структурами, технологией, спецификой деятельности
стран Европейского Союза и аналогичными деятельностью стран Таможенного Союза. В этом контрасте мы, собственно, это и строили. Почему это время выбора сегодня, это тоже вполне объяснимо и понятно. Вот. Мы определились с курсом, интеграционным курсом. В будущем, в ближайшее время, в мае мы будем голосовать на президентских выборах. Это тоже будет определенный фактор выбора. Вот. Поэтому нам вот это представляется сегодня достаточно актуально. Мы надеемся, что эта брошюра, это знание подтолкнет людей к осмыслению ситуации и расширит поле сознательного, убежденной поддержки курса на европейскую интеграцию, который сегодня декларирован нашим руководством. Спасибо большое. Я хочу зазначити, що у нас ведеться синхронний переклад російською, українською і англійською мовами. По-перше, я трошки попросив би спікерів, якщо можна, не надто швидко, для того, щоб вам допомогли нормально працювати перекладачі. Кожен вибирає ту мову, яка йому більш зручна. І зараз я для короткого, якщо можна так сказати, вступного слова, надаю слово Дмитро Шузі, який є, до речі, представником півдня України, а саме Севастополя, якщо ми говоримо про походження. І я хотів би почути від тебе, Дмитро, на твій погляд, чи можна ми очікувати, що за підсумками якоїсь інформаційної кампанії, частиною якої, можливо, стане ця робота, або, можливо, робота журналістів, які зможуть знайомитися із подібними виданнями, чи зможуть журналісти дійсно змінити думку тих людей, на сході яких коливаються, чи все-таки це не настільки залежить від роботи українських журналістів? Дякую. Одразу відповідаючи на запитання, думаю, що зможуть, але не всіх. І, напевно, є об'єктивні причини для цього. Я думаю, Андрій Паченко, як представник соціологічної структури Розумкова, зможе це пояснити на матеріалі, які вони робили соціологічні дослідження, тому що там не тільки раціональний вибір, там є багато чого нашарованого, і тому не всіх можна переконати раціональним аргументом. Я у своєму короткому коментарі хотів би сказати наступне. Перше, ця брошура, вона унікальна тим, що тут є порівняння європейських і євразійських реалій. І якраз та ситуація, в якій зараз опинилися наші громадяни в Криму, це показує, що, можливо, парадоксально, але ми, мабуть, гірше знаємо навіть російські реалії зараз, на практичному сенсі, ніж європейські. Ми вже багато чого робили, багато різних ініціатив, пояснюючи, які європейські стандарти, як порівнюючи з українськими стандартами. А от те, з чим зараз на практиці і стикаються люди в Криму, коли їх силомиць переводять в російські реалії, являється там насправді не так же все добре, навіть порівнюючи з кризовою технологією України. Тому те, що виконано матеріалу тут, це дуже цікаво. Це якраз ті речі, які, звичайно, експертам це не новинка, але для багатьох журналістів і багатьох мешканців це буде дуже цікаве читання. Я скажу про те, що, безумовно, це не єдиний продукт. Зараз є дуже багато цікавих речей, які, власне, ці експерти, які присутні тут, вони робили. І я радий тому, що ми співпрацювали цілі низці питань. Я можу згадати ту інфографіку про зміст угоди про асоціацію, який робив Центр UA разом з нами, про коментар до економічної частини угоди про асоціацію, які зробили і експерти Інституту політичного дослідження, економічного дослідження політичних консультацій з нашої підтримки. Я сподіваюся, що ближчим часом ми вже остаточний варіант представимо. Зараз ситуація, мені здається, все-таки змінилася порівняно, кардинально змінилася порівняно з, наприклад, минулим роком. Я сподіваюся, що у нас все-таки вже зроблений вибір. Коли кажуть, коли написано назву «Україна – время вибору», я все-таки відстою позицію, що ми вибір зробили. І зараз питання стоїть не який вибір, який вибір зробити, а як цей вибір реалізувати, якісно реалізувати. І я сподіваюся, що ті речі, які зараз на порядку денному наших відносин з Європейським Союзом,
А це і фінансова підтримка, яку Європейський Союз нам надає зараз в скрутній ситуації, бюджетній, відверто скажемо, і візова перспектива, безвізового режиму, яка зараз стає більш реальною, і перспективи вільної торгівлі, яка вже зараз відкривається, ринок Європейського Союзу для наших підприємств. Це все буде аргументами для того, щоб підтримка європейської інтеграції зростала в усьому суспільстві. Але я би сказав так, що для того, щоб це реалізувати, треба безумовно якісна організація роботи уряду. І це те, про що ми зараз, експерти, дискутують і з урядом, власне, теж дискутуємо про те, як організувати цю роботу, так, щоб це була реальна політика координована і якісна імплементація була, виконання угоди про асоціацію була забезпечена на належному рівні. І друге, не забувати, що це не тільки відповідальність влади, а це відповідальність насправді і місцевих влад за реалізацію реформ, і бізнесменів не треба очікувати на те, що за них хтось вирішить. Це також маркетингові стратегії, це перехід на стандарти і так далі, і так далі. Тому тут є простір для роботи для кожного з нас, для кожного громадянина, якщо як це пафосно звучало. Дякую. Отже, колеги, я в ролі модератора запропоную такий порядок нашого спілкування, якщо ніхто не буде проти. Зараз спробуємо пройтися колом, щоб кожен висловив буквально за 2 хвилини якусь позицію або якісь думки, які є, зокрема, щодо цієї роботи. І оскільки в нас дуже репрезентативний насправді склад, є люди з різних верств, скажімо так, громадянського суспільства, я спробую трошечки спрямовувати кожного. Якщо вам сподобається такий вектор, який я запропоную, то можете його обернутися. Якщо у вас інші думки, які ви хотіли висловити, то висловлюйте їх. А після того, коли ми всі висловимося, спробуємо обговорити, кому що запам'яталося в виступах інших і, можливо, знайдемо нові грані. Отже, я пропоную висловитися Володимиру Ярмоленку, представнику Інтерньюзу. Володя, ти ще, крім того, що цю ж Інтерньюз є філософом. Я тебе попрошу, як філософа, сказати, чи очікуєш ти, що думки і світосприйняття на Сході зміняться настільки, що ми можемо говорити про приблизно однаковий вектор думок людей на Сході і на Заході? Чи, можливо, на твій погляд вже зараз можна говорити про спільність? Дякую, несподіване запитання. Ну, я як, скажімо так, якщо, давайте так, перша частина – це є відповідний філософ, друга частина – я більш практично, як людина, яка працює зараз активно саме зі східними журналістами. Як філософ, мені здається, досить таких наївних таких думок, що от ментальність людей, вона змінюється досить швидко, я би застерігав від цього. Ментальність людей, їхні орієнтації, їхні цінності орієнтації, це те, що називається path dependency або past dependency. Тобто це залежність від минулого, вона досить довга. Як на мене, я зі свого досвіду дослідження якихось історичних речей, я б сказав, що це, звичайно, робота не на місяці, не на роки, а на десятиліття. А тепер до практичних речей. З чим я стикаюсь, наприклад, коли я спілкуюся з нещодавно провели десь вже 5 тренінгів для журналістів зі Сходу і Півдня, тобто десь 70-80 осіб з ними поспілкувалися. Досить такі, існує велика, продовжує бути велика плутанина щодо асоціація і вступ до ЄС. Тобто це на рівні стереотипів, емоційно це звучить так, от ми йдемо в ЄС або ми йдемо в Росію. Да? Тобто люди не проводять чіткої межі і роз'яснення того, що асоціація і членство – це абсолютно різні речі, що від асоціації до членства дуже довгий шлях. Це насправді для нас тут очевидно, да? А для людей, навіть якісних журналістів з того регіону, це абсолютно не очевидно. Друге – це те, що люди коли пояснюю, що, наприклад, зона вільної торгівлі з ЄС і зона вільної торгівлі з СНД, так, то там з Росією, це абсолютно сумісні речі, що не сумісні мені вступ до митного союзу з Росією. Це для них теж новина. Тобто для них вони мислять в термінах альтернативи жорсткої, наліво або направо, на схід або на захід. І принаймні те, що ми намагалися робити, це те, що в принципі
довести їм, що угода про асоціацію не є, не ставить бар'єри на сході. І мені здається, це процес, над яким треба працювати. Більш технічні деталі, це, наприклад, дуже часто стикаюся з проблемою стандартів. Тобто для них це інформаційне таке поле досить активне. Ми маємо, мусимо перейти наша економіка на європейські стандарти, вони не сумісні з російськими і так далі. Тобто які тут контраргументи від нашої сторони мають бути. Мої контраргументи були це те, що там техрегламенти Митного Союзу великою мірою збігаються в багатьох речах з техрегламентами європейськими. Що стандарти – це така штука, яка в Європейському Союзі не є дуже часто обов'язковою і так далі, але ми маємо, мені здається, тут бракує дуже якісного аналізу людей, які знають ситуацію по секторах, по галузях, які би відповідали на конкретні питання по конкретних галузях, що прогнози, що станеться з такою галузю, що станеться з такими то підприємствами. Тому що на Сході дуже часто люди працюють у містах, які залежні від певних підприємств, це не зрозуміло, так? І ще один момент, з яким я стикнувся, це те, що ось зона вільної торгівлі, правила походження. Так? Всі бояться цього напливу європейського імпорту, який буде кваліфікуватися під українські товари, тому йти там в Росії і так далі. Тобто це стереотип, він існує. Ось на такі ключові речі я хотів би звернути увагу. Мені здається, це такі більш технічні речі. Ну і, звичайно, є дуже багато ментальних, культурних речей, я, можливо, потім скажу. Нагадаю ще раз всім нашим спікерам, що згодом хотілося б перейти до дискусії щодо тез, які висловлювалися, тому якщо хтось бачить якісь моменти, які треба прокоментувати, будь ласка, занотовуйте, а потім до цього перейдемо. Отже, далі надаю слово Олександру Сушку, науковому директору Інституту євроатлантичної співпраці, оскільки він також є керівником нацплатформи Фонду громадянського суспільства і може так чи інакше трошки говорити від громадянського суспільства України загалом. Я би просив прокоментувати в східних регіонах України, оскільки вони в фокусі, наскільки значною може бути роль громадянського суспільства у зміні цієї свідомості громадян? Безумовно, дякую Сергію. Дуже доречне питання. На сьогодні всі відзначають зростаючу роль громадянського суспільства в Україні, яке вже довело свою спроможність діяти, відстоювати свої цілі, впроваджувати рішення, впливати на політику. В той же час очевидно, що що громадянське суспільство залишається достатньо неоднорідним. І ця неоднорідність проявляється не лише від регіону до регіону, але й секторально, бо окремим, тобто є абсолютно різні сегменти того, що ми називаємо громадянського суспільства. Частина з нього орієнтується на державу, в регіонах на місцеву владу, частина з них тримається нонконформістські, частина обслуговує чиїсь інтереси. Тобто, в принципі, працюючи тривалий час з інституціями громадянського суспільства, я завжди відчуваю проблему, коли треба узагальнити щось. Тому що насправді спектр громадських ініціатив, громадських суб'єктів є ще більший, ніж спектр політичних суб'єктів. Тому, власне, такі реалії. В той же час, безумовно, на тлі вкрай низької довіри до політичних суб'єктів, саме громадськість може виступати тим принциповим сегментом нашої реальності, який може заповнювати певні порожнечі і ніші, які, власне, держава не може заповнити. На Сході ця ніша виглядає навіть ще більш очевидною, ніж в центрі і на Заході. Особливо зараз, коли поняття «влада» більшою мірою асоціюється з політичними силами, які обрані переважно завдяки голосам центру
і Заходу, і на Сході немає великого ентузіазму з приводу цих політичних сил, то слово, сказане власне владою, не завжди буде падати на належну такий на гарний ґрунт. Тому саме з точки зору власне громадянського суспільства, тут також є проблема, коли приїжджають громадські лідери із інших регіонів, зі столиці, і приносять свої меседжі, які здаються їм переконливими, але не завжди сприймаються на місцях. За цих умов саме роль місцевих громадських організацій на Сході і Півдні може бути вирішальною. В багатьох аспектах, зрозуміло, ми бачимо карту громадянських ініціатив по всій Україні. Ми бачимо нерівномірність, ми бачимо, наскільки ці ініціативи переважно зосереджені у великих містах. Причому переважно саме на Сході, в центрі і на Заході. Але в той же час ми бачимо зростання. Динаміка, до речі, в східних і південних регіонах в останні роки навіть є більш помітною, ніж в Києві і на Заході України. Тому ми бачимо, ми чуємо все більше голосів зі Сходу, з Півдня про готовність самостійно діяти, навіть уже, якщо раніше переважно запит був «приїдьте і допоможіть», чи вкажіть, що робити, як робити, то на сьогодні ми чуємо все більше голосів про те, що почуйте нас, сприйміть те, як ми робимо, дайте нам канали комунікації з Києвом. І це вже свідчить про певний рівень зрілості. Зрозуміло, що ми далекі від того, щоб ідеалізувати ситуацію. Завжди хочеться, щоб громадянське суспільство було більш зрілим, більш спроможним до дій. В той же час я вважаю, що саме і це спирається не тільки на спостереження, але й на постійні запити, які я отримую, мої колеги отримують, щодо того, що власне треба звертати увагу на те, що те, що ще недавно, кілька років тому, здавалося нам лише першими паростками зрілого громадянського суспільства, на сьогодні вже опановує свою нішу в цих регіонах. Тому я вважаю, що з огляду на всі ці речі, якщо говорити про європейську тему, то тут, безумовно, є велика ініціатива. І тут, навпаки, навіть якщо ми порівняємо із тут навіть більша готовність від громадських організацій, ніж від політичних партійних структур. Тому що громадські організації не орієнтуються на популістичні міркування, вони не йдуть на вибори. І тому я думаю, що якраз це організоване громадянське суспільство є природним ресурсом для просування європейської ідеї на Сході і Півдні. Дякую. Я трошечки зміню зараз порядок виступів по-моєму правильно сказати, тому що один з наших учасників, народний депутат Ірина Геращенко, має йти на вечірнє засідання, тому ми завершимо цю половину столу, далі перейдемо до колег на тій половині. Зараз я надам слово Валерію Чалову, заступнику генерального директора Центру Разумкова, якщо я помиляюсь, так? Який надасть трошечки фактів з цього дослідження. Спасибо. У нас є перевод синхронний на різних язиків, тому що російський, український. Я буду по-русски говорить для того, чтобы услышали те, кто на самом деле, вот согласно этому исследованию, здесь интересная информация, какие стереотипы существуют на Востоке, на юге страны по поводу Европейского Союза. И я хотел бы обратить ваше внимание на некоторые факты. Ну, во-первых, стереотип насчет того, что Украина теряет суверенитет, приближаясь к ЕС, он, по-моему, разрушен сейчас уже российскими войсками. По-моему, все поняли, как Украина может терять суверенитет, поэтому я даже не буду тут приводить данные, которые в этой брошюре. Но есть интересные цифры по социальным вопросам, которые, на мой взгляд, и в Крыму создали определенные ожидания людей, что вот мы присоединимся к другому государству, и у нас все наладится. Вот в этом смысле просто хочу обратить ваше внимание на действительно интересные данные, которые мы исследовали. В странах Европейского Союза минимальная зарплата устанавливается государством на уровне, который превышает прожиточный минимум. Ну, практически во всех странах ЕС.
И это достаточно для нормальной жизни. Ну, кто-то скромно живет, кто-то лучше, но все обеспечены. А вот в России это ниже прожиточного минимума. Это очевидно. Например, брали зарплаты, ну тут исследователи взяли депутата парламента Великобритании. Я не думаю, что это сейчас депутаты, особенно сегодня, работают активно на европейском направлении. Слышим это от Ирины Геращенко, но все-таки. Зарплата депутата парламента Великобритании, развитая страна, 66 тысяч фунтов стерлингов. Нас тут интересуют даже не общие показатели, а сравнение. Так вот, зарплата врача 100 тысяч. А вот что для меня очень важно, старший офицер британской армии 82 тысячи фунтов. То есть видите, какие приоритеты? Насчет армии, насчет других профессий. В России бедность работающих. То есть люди работают, но реально они находятся ниже черты, вот так общеприемлемые в Европе. 52% бедных семей. Это семьи работающих. Человек работает, человек идет в российскую армию, участвует в агрессии, а его семья на самом деле, не понимая этого, находится за этой чертой постоянно. Украинская семья тратит на обязательные платежи, ну, питание, коммунальные платежи, 65% дохода. Российская 65%, то есть цифры одинаковые. Европейская меньше, ну тут 52%, но я знаю, что где-то по странам, это средний показатель по всем, включая Грецию, включая Восток, если все включить, то 52% дохода. То есть в принципе могут использовать доходы и для развития, а не только для выживания. Есть опасения насчет того, вот в этой книжке, в брошюре очень много таких вещей, которые рассказывают о сокращении производства, о том, что ЕС забросает нас продукции. То есть здесь идет объяснение этих всех стереотипов. Но я хочу еще два наиболее таких ярких, и которые я от предыдущей власти слышал много раз, сначала как-то удивляясь, потом возмущаясь, а потом уже смирился с этим. Ну вот вы помните, много раз говорили, что у нас нужно железнодорожную колею по европейским стандартам, да, менять. То есть это свыше 30 тысяч километров, и ширина не соответствует европейскому стандарту. То есть, во-первых, мы знаем, что Финляндия является членом ЕС 95-го года, Эстония, Латвия, Литва 2004-го, и у них такая же колея точно железнодорожная колея. В свете сегодняшней агрессии, вот то, что сегодня говорилось здесь, в украинском кризисном медиа-центре, в ближайшие 48 часов возможно продвижение дальнейшего агрессии на территории Украины. И вот тут вот эти вопросы колеи уже приобретают совсем другое звучание. Но факт остается фактом, что точно это не требование Европейского Союза. Ну еще один очень важный момент, стереотип, который звучит. Расположение на территории Украины военных баз ЕС и вступление, и придется тогда вступить в НАТО. Ну, вы сами понимаете, что даже сейчас, когда Украина под ударом, Украина, в принципе, сейчас находится в состоянии, когда агрессор на ее территории, и все равно вопрос НАТО вступления не стоит. Тем более не стоит вопрос сейчас о конкретных там базах ЕС, которых как таковых и не существует. То есть, в принципе, как оказалось, вот эти многие стереотипы, которые поддерживались на уровне руководства страны, которая, с одной стороны, говорила, что идет Украина в ЕС, а с другой стороны, пропаганда, информация людей вела абсолютно в замешательство, в непонимание ситуации. И сейчас я считаю, что это очень будет важная работа в мирное время. Я надеюсь на это. Все-таки объяснить людям реальные проблемы, которые действительно будут, вызовы и те возможности, которые открываются. Вызовы сегодня уже и так есть. Это необходимость очень серьезных экономических мер, социальных мер, которые говорил премьер-министр, сегодня выступая в парламенте. О возможностях нужно людям рассказать, пояснить ситуацию. Я считаю, что наше обсуждение – это дополнительный вклад в такую дискуссию. Спасибо. Дякую дуже. Надаю слово Ірині Геращенко і попрошу її прокоментувати якісь із виступів, які зараз звучали. Дякую. Ще ж попрошу, що не можу, правда, до кінця добути до дискусії, бо ще у нас голосування починається по антикризовому, які сьогодні подаворювати, і там у нас такі жарки були дебати зараз на фракції, тільки що до того.
як підтримати ці непопулярні міри для того, щоб і не було того, про що ми говоримо ці дискусії, не втратити якоїсь підтримки людей на сході країни, які сьогодні дуже уважно слідкують за діями уряду і нової влади, в першу чергу соціалісти. Я слухала уважно своїх колег і на чому хочу акцентувати увагу. Перше, та політична сила, яку я представляю, вона все-таки наполягає на тому, що тема євроінтеграції залишається не просто сьогодні ключово об'єднуючою ідеєю, а ключово національною ідеєю держави. І тому тут влада повинна не робити таких, навпаки, там якихось кивків в пошуках дешевих симпатій до східного електорату, які начебто не хочуть виєднувати до Європейського Союзу і казати, що все це не на часі, а навпаки, активізувати це питання, використовуючи те, що поки що оці от двері для нас привідчинені з боку Європейського Союзу. І нехай ці всі заявки Фіолі, там, що ми маємо зробити такий крок по розширенню, може теж є виборчим популізмом його напередодні виборів до Європейського парламенту, виборів нових органів влади в Європейському Союзі, маємо це використати по максимуму і подати заявку. Так ми вважаємо, на тому будемо наполягати. І, до речі, зареєстровані в українському парламенті кілька відповідних постанов, звернень до уряду відносно того, що саме уряд має розпочати цю процедуру. Це згідно норм права є саме відповідальність уряду. Друге. Дуже правильно тут всі говорять про те, що сьогодні головний наш ворог – це, в першу чергу, дійсно така відсутність внятної інформаційної політики, інформаційної кампанії, в тому числі з відношенням до східних регіонів, з роз'ясненням того, що таки дає перевага євроінтеграції, і чим сьогодні є Росія, яка для когось залишається такою теж якоюсь пасторальною костинкою, з синім президентом, з красивим флагом, як вони там уявляють, з кокошником, з медведем, з циганом, так? І от вони кричать, оця Росія, так? Що тут має зробити влада? Має зробити дуже багато, ми знімаємо себе відповідальності, що така кампанія проводиться мляво, що дійсно депутати від владних фракцій сюди туди доїжджають мало, але з іншого боку, ті, хто доїжджає туди депутати, навіть щоб проводити таку кампанію, вони дуже часто зустрічаються з надзвичайно такою агресивним сприйняттям, яке так само очевидно інспіровано ззовні. Колись Кужель приїхала нещодавно в Донець, її там ледь не порвали. Та Віталій поїхав, він є куміром для цього регіону, Віталій Кличко. Але і Харків, Донець інспіровані ці сепаратистські мітинги, які намагалися просто перекричати і тому просто бігали російські камери, щоб створити відповідну картинку. Ми маємо це захопити. Тому конкретні пропозиції. Мені здається, що буде дуже правильно, якщо ми зараз разом з громадськими організаціями, з усіма зацікавленими сторонами, ми не зациклимося знову тільки на наших підкорбних столах, де знаходяться експерти, однодумці, а в першу чергу двинемось разом на схід і будемо там працювати на переконання людей. І це моє прохання навіть до вас, тому що, як свідчить наш спільний досвід з Сергієм Сидоренком, ми якось були на подібному заході в Миколаєві, і те, де можливо би, ми додали просто одне одному політики, громадські організації, журналісти, коли ми переконували всі такі складні, але потрібні Миколаївський регіон в перевагах євроінтеграції своєю синергією. Тому що, можливо, те, що вони би там не хотіли чути від політика, з радістю послухали журналісти і громадських організацій. Але з іншого боку, їм було цікаво побачити, можливо, там медійне обличчя і задати ми якісь запитання. Ми допомогли вновленню. Тому мені здається, що нам терміново потрібно розробити такий план спільний, і ми готові по ньому працювати. І так само друга пропозиція, яка мені здається сьогодні дуже на часі. Ми в комітеті євроінтеграції кілька років тому обговорювали єдиний раз прийняту і єдиний раз профінансовану державну програму. Мені виділили лише 6 мільйонів гривень, але хочу виділили по євроінтеграції. В нинішньому бюджеті не буде ні копійки на це. Це очевидно, тому що ми там заощаджували на всьому. Але мені здається, що сьогодні нам нашу синергію, так само інтелектуальну, в першу чергу, потрібно застосувати до того, щоб допомогти уряду розробити таку програму, що ми можемо зробити, як оцю інформаційну кампанію спільну, по просуванню тези необхідності євроінтеграції, вигоди для України і як нам правильно вибудовувати інформаційну кампанію в умовах інформаційної війни з Росією. А ми переможемо в цій війні тільки за рахунок економічної інформаційної війни. І так само вже, маючи сьогодні важливі впливу через нові органи влади, разом її просувати. Мені здається, це сьогодні є на часі. І таку програму ми можемо разом не просто придумати, а й реалізувати навіть без великих коштів державних, потім просто залучаючи до її реалізації органи влади, які в цьому мають бути цікаві.
Мені здається, це би було актуально. І останнє, а в цьому контексті ми так само десь одна така дуже серйозна дискусія відносно того необхідності посилення повноважень комітету з питань євроінтеграції. Тому що в багатьох країнах світу цей комітет в парламентах країн, які наближались до Європейського Союзу, мав функції права вето або такого спеціального органу, які обов'язково входили всі лідери фракцій, більшості і опозиції для того, щоб обговорювати це комітет. Мені здається, що в комітеті спеціальний статус комітету євроінтеграції був би дуже важливий в Верховній Раді. І очевидно, що на часі створення або комітету, або спеціального органу, або міністерства євроінтеграції буде. Для того, щоб як єдиний центр, який зможе координувати до всіх структур по проведенню цієї надзвичайно важливої роботи. Дякую за увагу. Дякую дуже, Ірина, за коментарі. І я надаю слово Андрію Дученку, представнику соціологічної служби Центру Розумкова, який, власне, аналізував дані соціологічних опитувань. Я хотів його, власне, розповісти про це дослідження з фокусом на східні регіони. Ну, я б, якщо чесно, трошки ширше хотів сказати. Тим більше, що тут було не одне дослідження. Власне, було одне спеціалізоване дослідження, яке відбувалося ще до загострення всіх подій навесні минулого року. Але, скажімо, останні півроку громадська думка змінюється дуже швидко. Тому сюди вийшли значно пізніше, тобто за березень цього року дані. Я б хотів, ну, якщо сказати коротко про тенденції, то вторгнення Росії в Крим зробило в інформаційному плані для євроінтеграції, можливо, більше, ніж маса інформаційних потуг політичних і громадських євроінтеграторів за кілька років. Тобто відразу з'явилася тенденція, в тому числі і в східних, і в південних областях, на підтримку євроінтеграції. Більш того, якщо ви тому могли сміливо казати, що питання НАТО навіть своєю постановкою вже дратує людей і викликає агресивну реакцію, зараз це зовсім не так, і це, скажімо, те питання, яке можна піднімати і обговорювати. Це перше. І звідси я хотів, скажімо так, повернутися до того, що хотів сказати, можливо, частково відповідаючи на попередні виступи. Справа в тому, що так, дійсно, в даному контексті, з даного питання громадська думка є значною мірою стереотипною. Але це природно, ну, те, що для людей або Росія, або ЄС, навіть для журналістів, це досить природно. Справа в тому, що якщо ми подивимось взагалі на наше життя, то ті питання, які, з якими ми не стикаємося в повсякденному житті, скажімо, там, я знаю, ціни на Бентлі чи на якісь екзотичні, скажімо, фрукти, які, може, дешеві в Таїланді, але у нас їх не продаються, ми не уявляємо, скільки це може коштувати. Тобто у нас є якийсь стереотип. Бентлі – це дорого. Дорого – це скільки? 100 тисяч, 300 тисяч, мільйон. Я не знаю, чесно скажу, і більшість людей не знають. Зато коли мова йде про, скажімо, ціну хліба чи інших продуктів, продуктів чи речей, які ми купуємо постійно, там ціну транспорту чи літра бензину, тут вже люди знають точно і можуть до копійки сказати за минулий тиждень, скільки це коштувало. Точно так же з питаннями зовнішньої політики і інтеграційних процесів. Для людей, які бували і в Росії, і в ЄС, мені здається, тут питання взагалі не стоїть, куди інтегруватися. Інше питання, що переважна більшість наших громадян не бували в ЄС. І дійсно, і досить багато не бували в Росії. І їхнє уявлення про все це є виключно стереотипним, виключно тим, що вони отримують із засобів масової інформації. І найкращий, тобто є два способи долати. Один, як тут сказали, дійсно, десятки років доводити інформаційно, тобто викорінювати ці стереотипи на сході і півдні. Це дійсно підуть десятки років, якщо це буде просто інформаційна кампанія.
Або є більш дієвий, не те, що більш дієвий, скажімо так, є спосіб швидше довести переваги того чи іншого. Це зробити таким чином, щоб люди відчули все це. І тому мені здається, що ну, насправді для нинішньої влади нової значно навіть важливішим за інформаційну кампанію є якомога швидше, скажімо, просування, реальне просування до Європи, в тому числі от подання заявки, я думаю, це дуже хороша ідея. Так, звичайно, зразу ніхто не візьме нас в Європу. Але чим більше конкретних справ буде, тим, мені здається, ну, краще. А крім того, зрозуміло, що фон є досить несприятливий, перш за все, в економічному плані. І тут, здається, да, і більшість громадян, ми будемо відверті, в цьому році відчують погіршення економічної ситуації як в країні, так і на рівні домогосподарства, тому що воно відбудеться. І багато хто може, скажімо, на сході і півдні пов'язати це, в тому числі зі зміною влади, зі зміною курсу. Але мені здається, що є та сфера, яка насправді за останні роки стала такою ж важливою, як економічна сфера, я маю на увазі це відносини держави і громадян, це корупційна складова. І якщо дійсно нова влада почне себе вести інакше і почне боротися навіть зі своїми представниками, чиновниками, але корумпованими, якщо люди відчують тут покращення, то я впевнений, що багато з них, скажімо, зможуть простити, пробачити якісь погіршення економічні. Тому що в даному випадку вони будуть сприймати тимчасові економічні, вірніше, економічні погіршення, як тимчасові вони будуть розуміти, що це дійсно ліки. Якщо, скажімо, чиновники і представники влади будуть продовжувати жити дуже добре при погіршенні економічної ситуації, якщо продовжуватимуть брати хабарі, знову ж таки, громадяни транслюють оцю, скажімо, ці стереотипи на представників влади. Якщо хабарі бере представник проєвропейської влади, громадяни, які ніколи не були в Європі, вони вважають, що в Європі влада корумпована. Якщо хабарі бере представник проросійської влади, вони вважають, що в Росії влада корумпована. Тому я вважаю, поведінка нової влади і реальні дії по боротьбі з корупцією, вони зараз є ключовим елементом боротьби за схід і південь України в тому числі. Дякую дуже. До побачення Ірині Гращенко. Бажаємо їм успіху на сесійному засіданні. Я надаю слово Ігорю Береговському, директору Інституту економічних досліджень та екологічних консультацій, якщо я не помилюся в назві. Я тобі скажу, що будете говорити про економічний аспект. Вам слово. Різними мовами наступаємо, мовами російською. Значить, ну, во-первых, то, что касается нынешнего сегодняшнего исследования, ну, конечно, очень важно и понятно, что мы должны понимать как бы, существующие стереотипы и проблемы, которые там есть. Это первый момент. Второй момент заключается в том, что я не являюсь как бы специалистом по публичным коммуникациям, и поэтому мне тяжело, честно говоря, давать какие-то советы, кому о чем нужно, так сказать, рассказывать. Я единственное хотел бы сказать, чтобы у нас не формировалось такое разделение как бы общества на две части. Одна, которая типа чего-то не понимает, а вторая часть, типа как миссия, которая, так сказать, несет там какое-то там абсолютное знание, да, это еще иногда здесь значительно больше, чем какие-то любые другие вещи. Это очень важный момент, мне кажется, мы про это забываем, мы говорим, что они не понимают, они такие-сякие и так далее, они понимают так, как они могут. И чем больше мы рассказываем то, что они не понимают, тем больше они хотят с нами иметь денег. Нормальное абсолютно психологическое отторжение. Я просто хотел бы сказать о том, что, видимо, сегодня, когда мы говорим о проблемах, и, скажем, в том числе о проблемах Юго-Востока,
есть несколько вещей, которые нужно иметь в виду, и я, честно, не знаю, как это сказать, коммуницировать. Ну, проблема первая, так сказать, да, она такая как бы общефилософская, мы прекрасно понимаем, что наш промышленный потенциал, и в том числе потенциал, так сказать, и машиностроительный, и потенциал, так сказать, горно-металлургический, ну, он в каком-то смысле себя уже изжил. Действительно нужны какие-то структурные изменения, поэтому, так сказать, вот как анализ, можете говорить о том, что это нельзя все время работать, грубо говоря, в шахте, да? Нельзя все время производить металл и чувствовать себя от этого счастливым. Не будет, если себя чувствовать счастливым, потому что просто не будет денег. Как вот эту идею коммуницировать, я не знаю, но это очень важно. Понятно, для людей это имеет, так сказать, вот, с точки зрения заработной платы, социальных стандартов, какие-то вещи. Второй момент отношения, так сказать, с Россией. Да? Ну вот мы в свое время, так сказать, проводили исследования и обнаружили, что, собственно, наше сокращение торговли с Россией началось примерно со второго квартала 2013 года. И это было связано не с какими-то там ограничениями, потому что у нас, во-первых, экономики за 20 с чем-то лет начали расходиться, мы по-разному, так сказать, развиваемся. А с другой стороны, как раз в России, так сказать, началось замедление экономического роста. Поэтому сегодня тоже такой, так сказать, момент. Сегодня Россия пересмотрела свои, значит, прогнозы на 2014 год, сказала о том, что рост будет концерта 60%, они снизили чуть ли не 7%, так сказать, да. Это говорит о том, что объективно, будем мы в таможенном союзе, не будем мы в таможенном союзе, но сокращение экономики – это сокращение спроса. Это сокращение спроса. Это такие, как бы, очень сложные категории, но тем не менее есть экономические законы, которые просто нельзя обмануть. Они, так сказать, действуют так, как они непосредственно действуют. Еще один момент, который, как мне кажется, тоже, так сказать, является очень важным. Мне кажется, что вот в каком-то смысле у нас существует такое достаточно, как бы, ну, упрощенное понимание реформ. Очень часто, так сказать, мы считаем, что если писали соглашение с теми, то все будет хорошо. Писали соглашение с этими, то все автоматически будет плохо. Если так не бывает. Как мне кажется, в этом тоже вот есть, так сказать, проблема, что когда мы говорим о том, что мы хотим что-то изменить, значит, придется нести какие-то определенные затраты. Причем затраты придется нести всем. И различного рода такие, как бы, общие мифы о том, что давайте заберем олигархов, пусть они заплатят пенсионный фонд, а таким образом мы, как бы, поддержимся, пока экономика начнет развиваться, это тоже, наверное, такие вещи, которые, как бы, на сегодняшний день просто не работают, но они глубоко-то в категоренились. Они глубоко укоренились. Ну и, наконец, как мне кажется, что действительно является важным, мы об этом уже говорили, мы, наверное, так сказать, когда говорим о Европейском Союзе, мы должны использовать очень простой, так сказать, аргумент. Европейский Союз – это система определенных правил и взаимосвязей. Мы можем говорить, хорошие это или плохие правила, но на сегодняшний день это та система правил, которая доказала свою более высокую эффективность, чем любые другие правила и регулирования, которые, как бы, существуют, так сказать, на этой земле. Я бы так сказал. То есть точно так же, как и демократия, да, все говорят, потому что демократия – известная фраза. Плохое, как бы, неэффективное явление, но, тем не менее, ничего лучше, так сказать, человечество не изобрело. Вот в этом плане, наверное, нам надо сказать, говорить о том, что в конечном итоге, что не хватает, как бы, нашей жизни, урегулированности. Да. У нас неурегулированы отношения, скажем, между обществом, гражданским обществом и государством. В Европейском Союзе существуют примеры, как это все происходит. Да. У нас неурегулированы отношения, как бы, между разными уровнями власти, местной, так сказать, властью и местными сообществами, местными громадами. Это тоже, как бы, так сказать, большая проблема. Потому что, с одной стороны, мы говорим, так сказать, по поводу европейского опыта децентрализации, с другой стороны, мы должны понимать, что в наших условиях, как бы, чтобы не создали феодальные княжества, так сказать, децентрализируя вот эти вот все вещи. Это тоже, так сказать, такие непростые вещи. Ну и, так сказать, самый последний момент, который я хотел бы сказать, я думаю, что действительно, мне кажется, мы, так сказать, не должны, вот, как эксперты, обманываться в том, что в стране, ну, как бы, все общество, оно является революционизированным. Да, всегда, так сказать, революция, всегда какие-то векторы развития задавала самая активная часть общества. Но в этом плане очень важно, сказать, чтобы не происходил, так сказать, отрыв тех, кто понимает, и тех, кто видит, и тех, которые стремятся к будущему, так сказать, какого-то такого вот среднего уровня, который, в принципе, чувствует себя, который чувствует себя, так сказать, недостаточно уверенно. Исходя из всего этого, я хотел бы сделать, так сказать, три вывода. Первый вывод, естественно, он, так сказать, достаточно простой, и то, что происходит сегодня в России, то, что происходит сегодня в Европейском Союзе, при всех этих проблемах, дает нам возможность говорить о том, что именно европейское сотрудничество, интеграция, там по-разному можно это все называть, это действительно инструмент модернизации страны. Вот вокруг этого, видимо, надо строить, так сказать, как бы, так сказать, наши основные идеи. Второй момент, так сказать, заключается в том, что понятно, что, так сказать, месседжи, да, они должны быть разные для разных регионов. Вот, и в этом плане нам действительно очень важно показывать историю успехов.
То есть я думаю, что можем, кроме того, что мы как эксперты говорим, что с помощью Европейского Союза было бы очень важно приглашать успешных бизнесменов, скажем, из Латвии, Эстонии, которые вы говорили со своими коллегами малым и средним бизнесом, например, скажем, на юго-востоке этой спецстраны, просто рассказывали, что да, что это было не просто, но это возможно. Это возможно работать на этом рынке, и, так сказать, как бы выигрыш, он является достаточно большим. Мне кажется, вот этого не хватает, потому что мы, как эксперты, мы ретранслируем, как мы понимаем, то, что происходит у них, а иногда нужны вот такие контакты. Ну и, конечно, третий момент, так сказать, действительно является, так сказать, очень важным, что в конечном итоге, так сказать, мы тоже, наверное, должны не столько, как бы, так сказать, агитировать, да, сколько все-таки ориентировать, так сказать, людей на то, что за более высокие стандарты придется платить. Мне кажется, высший уровень, так сказать, откровенности, когда мы честно говорим о том, что придется платить, хотя при этом мы должны включать какие-то определенные, так сказать, компенсации. Ну и мое, так сказать, как бы политическое заявление, оно как бы состоит из двух очень простых пунктов. Несмотря ни на что, все-таки верю, так сказать, перспективы нашей страны. И я хотел бы сказать, что, может быть, через какой-то период времени, очень надеюсь, что мы не будем говорить, так сказать, Крым и материковая Украина, будет как бы единая Украина. Вот это, так сказать, если в дальнейшем. А если вот говорить именно в среднесрочной перспективе, ну, действительно, сегодня есть исторический шанс, потому что это можем изменить. И изменение стандартов, изменение жизни имеет очень большое значение как для людей, которые живут, потому что в конечном итоге это все для них делается. И это будет иметь колоссальный демонстрационный эффект. Это ни одни исследования, ни одни как бы сравнения и так далее не заменяют, так сказать, ощущение того, что жизнь налаживается и становится лучше. Спасибо. Дякую дуже за докладний аналіз. І запрошую до слова Валерія Трюхана, який зараз є незалежним експертом. Перепрошую, Володимир Трюхан, який є незалежним експертом, наскільки я розумію, з євроінтеграції. Тому право вибору теми за вами. Ну, я не хочу повторювати, тому я сконцентруюся на тому, про що ще не говорили. От у мене є така певна тривога і водночас є оптимізм стосовно одного, як на мене, дуже важливого, а можливо, ключового аспекту сфери нашої європейської інтеграції. Ми зараз говоримо про те, що там чи час вибору, чи вибір вже зроблений. Він, на жаль, пішов, але я хотів би підтримати його думку, що насправді вибір був вже зроблений давно, але були в Україні політичні і інші сили, які намагалися цього вибору, як то кажуть, народ України відвернути. Так от. Вибір зроблено, разом з тим ми нічого не робимо для того, щоб використати шанс для того, щоб курс на європейську інтеграцію став таким своєрідним двигуном для розвитку всієї держави. Що я маю на увазі? Для того, щоб якась політика реалізовувалася, треба, щоб були конкретні політичні фігури і інституції, які забезпечують її реалізацію. В Україні було у нас десь, ну, як мінімум, дві такі яскраві спроби створити певну систему координації діяльності всіх органів державної влади, пов'язаної з європейською інтеграцією. Одна – це в 2005 році, коли присутній Олег Борисович Чорбачук, вчора був прем'єр-міністром євроінтеграції. Друга – в 2008-2010 році, коли у нас теж була посада віце-прем'єр-міністра з євроінтеграції, і тоді була створена навіть перша інституція координаційна, координаційна бюро. На жаль, і перша, і друга спроби виявилися, ну, я не хотів би казати провальними, але невдалими, тобто вони себе не виправдали. І чому? Тому що приймалися ті рішення, ну, по суті, в ручному режимі, і могли бути легко потім змінені там чи іншою владою, чи просто наступниками і так далі. А інші країни, які змогли через європейську інтеграцію себе модернізувати, і добитись головної мети, а саме набути членство в Європейському Союзі, вони приймали такі системні рішення, як правило, в вигляді законів, які якраз приводили до результатів, які не відмінювалися ніякими там попередниками чи просто наступниками і так далі. От у мене тому певна така тривога, що уряд наших вже сьогодні, здається, чи на днях буде місяць, як він створений, да? А жодного рішення в цьому плані в нас не прийнято. Єдине, що є, це красиві лозунги. А тепер про оптимізм. Чому я оптиміст? Тому що коли є кризи, коли є, зокрема, фінансові величезні трудності, з'являється шанс для певного такого переосмислення, а як же робити так, щоб упередити виникнення таких криз у майбутньому. І як робити так, щоб
той двигун, яким дійсно може бути, не може, а має стати європейська інтеграція, став насправді двигуном, але а не виключно якимсь там лозунгом. Тому мені здається, що зараз настав час, коли в умовах кризи, в умовах тих скорочень, про які оголосили, не зробити те, що з водою, як то кажуть, виплеснути відонка, а створити потужну систему, яка би забезпечила не лише координацію, а й імплементацію політики європейської інтеграції. Для цього треба добитися певних рішень, провести їх на двох рівнях – на політичному і на так званому адміністративному. На політичному. Ну, досвід цих країн Європейського Союзу, які вийшли з колишньо-соціалістичного блоку і змогли стати державами-членами Європейського Союзу, показує, що певна політична фігура брала на себе зобов'язання. Чи то віце-прем'єр, чи то міністр Європейської інтеграції, дуже в рідкісних випадках прем'єр, але в нашій культурі управлінській тут дійсно має йти мова про окрему фігуру, яка буде виключно займатися цим. Бо скільки нас не було намагань, коли прем'єри брали на себе це, зокрема, останній приклад наш прем'єр Азаров, то результати були плачевні. На політичному рівні має бути впроваджена така посада обов'язково, якомога широкими повноваженнями, а на адміністративному рівні, проте про щось, до речі, сьогодні говорила вже пані Ірина, дуже приємно, що в колі народних депутатів це вже дискутується. Створення або міністерства, або іншого, як то кажуть, статусу центрального органу виконавчої влади, в якому була сконцентрована вся повнота, ну, умовно кажучи, ресурсів в цій сфері. І стосовно адаптації законодавства, і стосовно виконання зони вільної торгівлі, і навчання фахівців, і інформування громадськості, і так далі. Для того, щоб це рішення, чи ці рішення не були, знову ж таки, неуспішними, на мою думку, треба використати досвід Польщі і підготувати і прийняти в Верховній Раді закон, яким би ці інституційні аспекти були визначені. Причому і віце-прем'єр, і такий орган мали б мати спеціальний статус і розширені повноваження. І останнє в цьому аспекті. В Україні завжди так відбувалося, що двома паралельними треками реалізовувались дві політики. Одна політика реформ, друга політика європейської інтеграції. Зараз, на 23-му році незалежності, ми бачимо, що, ну, умовно кажучи, європейська інтеграція у нас почалася з 98-го року, коли була прийнята стратегія. Так от, ми бачимо, що дві ці політики, коли вони відбувають в паралельних площинах, вони виявляються неуспішними. Тому величезний виклик зуміти ці дві політики поєднати. Бо навіть зараз, це знову повертаюся до тривоги, ми намагаємося вже ухвалювати якісь закони, якісь підзаконні акти, які не проходять навіть експертизу на відповідність європейським нормам і стандартам. Якщо ми зможемо ці дві політики об'єднати в одному центрі, тоді досить швидко, протягом буквально 3-5 років, перші стратегічні рішення бази, протягом 5-10 років, система загалом запрацює так, як вона має працювати, а саме на благо, як то кажуть, суспільства. Дякую за увагу. Слово для реакції попросив Ігор Бариковський, пан Ігор, будь ласка. Так, я дуже швидко, я також хотів би сказати про те, що давайте все ж таки не захоплюватися, так мовити, органотворенням. Традиційно говоримо, що якщо нам треба вирішити якусь проблему, давайте створимо новий орган. Так? Дійсно, дійсно, йому органи, які займалися європейською інтеграцією в країнах, які там наближалися і так далі. І мені здається, що сьогодні, якщо мова, скажімо, йде про економічні частини, це частина реформ фактично. Якщо це реформа, то це має бути Міністерство економіки. Тому я, чесно кажучи, уряду зараз би радив не стільки думати про створення якогось там окремого комітету, можливо, десь там має бути щось таке. Давайте, скажімо, зробимо, щоб Міністерство економіки дійсно а розробляло економічну політику, б було, так мовити, ідеологом того, що робиться. І сюди на 90% війде все те, про що ми говоримо в плані євроінтеграції, тобто наша економічна частина. Тому мені здається, що якраз в цьому сенсі нам також слід подумати і, можливо, шукати, сказав би, сьогодні більш прості до певної міри, да, і водночас більш ефективні інструменти. Дякую. На
Надаю слово Олегу Рибачку. Я попрошу вас прокоментувати, якщо можна, те, що сказав пан Ігор, не зараз, а перед тим, з приводу того, як вплинути на свідомість громадян на Сході, щоб вони зрозуміли, що економіка потребує модернізації, що промисловість потребує модернізації. Ви останнім часом дуже проводите багато публічних кампаній. Чи бачите ви реалістичну кампанію таку? Можливо. Дякую. Ну, дійсно, в мене останній там схізний тур закінчився якраз початком Євромайдану. Я з Сімферополя прилетів. Це був тур Донецьк, Луганськ, Харків, Херсон, Сімферополь, Севастополь. Там були зустрічі з представниками бізнесу, торгово-промислова палата, і потім зі студентами-міжнародниками чи студентами, які займаються міжнародниками. Але я хотів би почати з дещо іншого. Хотів би підтримати дуже тезу пана Андрія про те, що якщо ми хочемо показати Сходу і Півдню, і взагалі самі собі, що ми дійсно займаємося європейськими реформами, і якщо ті процеси, які зараз відбуваються, ми називаємо, і ми будемо їх об'єктивно називати, тому що зараз уряд вже автоматично проєвропейський, угода про асоціацію фактично підписана, і все, що відбувається в країні для людей, це вже буде називатися європейський курс. Це ми тут експерти будемо говорити, що там щось так чи не так. Це йде. У нас є зараз реальний шанс дискредитувати європейські реформи. Щоб цього не трапилося, є один рецепт, який мені, наприклад, дуже здається переконливим. Він в країнах Балтії пройшов, зокрема, по-моєму, я боюсь говорити, по-моєму, це чи Латвія, чи Естонія, чи хтось з цих країн балтійських. Уряд зумів в час кризи, проводячи непопулярні міри, виграти вибори. Що взагалі страшенно здивувало світ, я був на конференції у Карла Більта, якраз це аналізувалося. Як можна? Тому що західні політики кажуть так, ми всі знаємо, що робити, ми не знаємо, як, зробивши правильні речі, потім виграти вибори. Ну, це і проблема і наших політиків. Так от, знаєте, чим вони були переконані? Вони почали з себе. Тобто реально, якщо реформи в країні почнуться з того, що, перше, будуть знищені корупційні схеми, або корупційні крови, про які всі знають, але кожен хоче її доїти. Включно вже з кандидатами і кандидатшами в президенти нинішні. Це зрозуміло. Всі знають, як вишки Бойка продавалися через ті ж фірми, які працювали там при Юлії Тимошенко. При Януковичу і при Тимошенко, таких різних людях, одні ж посередники, якісь бомжі балтійські, перепродавали вишки Бойка. Тобто я це дуже примітивно кажу, але якщо ми зараз продемонструємо українцям, ми, я маю на увазі українська влада, Сходу, Півдню, що справді зараз починаються реформи зі змін в уряді, з того, що корупційні схеми в енергетичній сфері, на митниці, в податковій, в судах, вони дійсно зникають, кращого аргументу для українців не придумати. Але якщо ми зараз почнемо з посилкою на Міжнародний валютний фонд, на там вимоги європейців піднімати тарифи, що ми насправді починаємо робити, не торкаючись цих схем, не чіпаючи основних втікачів від податків, розуміючи, що існує поняття, коли великий український бізнес оптимізує податки таким чином, що маленьким українцям про ці розміри можна не мріяти, якщо ми не зробимо одну ціну на газ, якщо ми не вирішимо питання там корупції з податком на додану вартість, тобто у нас є схеми, які 2-3 схеми приблизно, ну, напевне, вимивають з бюджету більше коштів, ніж нам обіцяє Міжнародний валютний фонд. Тобто якщо почати не з цих схем, а почати з там спроб оподаткувати депозити, ну, дякувати Богу, вже уряд там відмовився, чи там піднімати ціни на комунальні послуги, а не з цих принципових схем, то це дорога в нікуди. Це буде тут же використано з метою дискредитації уряду і європейського курсу. На Сході, на Півдні скажуть, що бачите, оці бендерівці, вони там продалися американцям чи там європейцям. І був добрий Янович, буде написано, Янович простій, як було з Данілом простій. Що от він вже домовився про гроші, і про дешевий газ, і все було, а тут от стався державний заколот. І тоді ідея європейської інтеграції буде повністю дискредитована. Тому коли ми говоримо зі Сходом,
особливо зараз. Я тоді був, ще була влада не наша. Але навіть тоді люди, наприклад, в Луганську, будемо не готувати до того, що там бізнес зараз вас порве. Тому що весь бізнес в Луганській області торгує з Росією. Коли ти починаєш з ними розмову з ними з одного питання. Вас бізнес влаштовує, як з нами працює податкова? Ви вірите в те, що ви свої проблеми можете вирішити в суді? Ви можете розраховувати на те, що у вас вашу власність ніхто не забере? Навіть не говорячи слово «Європа», вони розуміють, про що йде мова. Тому що в тому союзі вічних президентів, всі чудово розуміють, там таких умов немає. І тому бізнес, він необхідність мати справжні правила гри, розуміє. Він розуміє, що ніякий, знову, ніякий мутний союз цих правил гри не дає. Ніякої гарантії власності ні у Росії, ні у Білорусі, ні у Назарбаєва немає, якщо це власність не Путіна, Лукашенка чи Назарбаєва. У них є гарантія, поки вони президенти. У всіх інших такої гарантії немає. І бізнес чудово розуміє. Коли ти говориш зі Сходом, з бізнесом, з реальними людьми, вони навіть тоді, коли там був закат розцвіту Януковича, вони з цим погоджувалися, навіть не приховували, що вони погоджуються. Говорити, якийсь сенс говорити з тими людьми, які мечтають умереть в Росії чи в Совєтському Союзі, немає сенсу. Тому треба було і говорити з бізнесом і з молоддю. Але і там, в мене було дивне враження, і там тоді було абсолютно адекватне сприйняття. Тому коли зараз, от ми тоді були теоретики, говорили, що от якби влада, а от зараз ми не хочемо за цю владу нести відповідальність, але якщо ми будемо агітувати, то нам всім скажуть, це ваша влада. Ну це ж ваші колеги там, ми не будемо там, ми ж розуміємо, що це не ми її обирали, і що вона тимчасова, і що вони там частково камікадзе, тільки дуже довго хочуть прожити як камікадзе все рівно. І затягують реформи. Але зараз є дійсно реальна можливість ці речі робити. Тому дуже важливо, щоб саме уряд зрозумів і Верховна Рада зрозуміла, депутати, пройшов місяць, якщо за місяць досі основні законопроекти, такі як по державним закупівлям, потрібно такі надзусилля, якщо нам не вистачає голосів на закон про реєстрацію власності, це ж не тільки маєтки депутатів дорогих, а це взагалі неможливість приходити в країну серйозному інвестору. Тому що вони ряд досвідів, коли інвестори заходять на майданчик, купують майданчик, а потім виявляється, що за там майданчиком таких пустостей, що вони попадають під деяку схему. Якщо нам не вистачає зараз голосів на будь-який закон, який робить нас ближче до Європи, то тоді виникає серйозне питання, які у нас будуть аргументи для людей говорити, що зараз є шанс робити європейські реформи. Володимир Фесенко, Центр політичних досліджень «Бенкер», якщо не помиляюся, вам слово. Дякую. Я думаю, що тема, як колись писали і казали, актуальна своєчасно. Зокрема тому, що от попри от, навіть тези, які я вже почув, що нинішня ситуація в стосунках з Росією, яка призиває до певної, хоча й відносно національної консолідації, що вона сприяє європейській інтеграції, це і так, і ні. От зверніть увагу, навіть по соціології. А ну що, припинників європейської інтеграції більше половини? Мінус Крим. Ну, от, без Криму, да. Ну, всі останні питання, які я бачив, 45-48% підтримує де? І покажіть мені, де? Тут є. В березні місці? Добре, так. Да. Ну, скільки 50? 50, так, да, так. Да. Але, да. Зростання не кардинальне. Да. Скептиків або прямих, або приповних, їх достатньо багато. Схід налаштований переважно критично до європейської інтеграції. Тому необхідність активної інформаційної кампанії щодо євроінтеграції України в російськомовних регіонах є і дуже велика. І я б звернув увагу на дві складові цієї кампанії. Перша – це спростування таких лживих стереотипів, які існують. Ну, я приведу прості приклади. Мені надсилають запитання з однієї нової донецької газети. Газета, яка налаштована, в принципі, до сайтного яда нової влади, не така кандове проросійська, а така більш-менш з претензією на певний об'єктивізм. Запитання, як нам сприймати європейську інтеграцію, яка руйнує, наприклад, українську металургію?
Я кажу, а звідки ви взяли, що вона руйнує європейську металургію? Чи знаєте ви, що головна стаття експорту нашого в Євросоюз зараз да, це метал. Да. Подобається чи ні, я згоден з Ігорем, що тут є проблеми на майбутнє, на перспективу. Треба змінювати структуру економіки, структуру нашого експорту, але це не робиться в один день. Але це просто один невеличкий приклад. І так далі. Там машинобудування, але тут проблеми не тільки в Європейському Союзі, скільки в Росії. І таких питань достатньо багато. Ну, Валерій згадував про колію. Тобто таких лживих стереотипів достатньо багато. Їх треба розуміти, навіть в такій формі, через газетні публікації, да, треба ці стереотипи спростовувати. Це дуже важливо, тому що там вони поширені достатньо серйозно. Друга важлива складова – це інформування про можливості європейської інтеграції, можливості, які дає вже угода про асоціацію з вільною торгівлею. Кампанія в минулому році була, але вона була перервана відомими обставинами. Я думаю, що зараз треба відновлювати її, але не взагалі інформувати от, у всіх розділах, а для конкретних цільових груп потрібні інформаційні матеріали. І заходи для конкретних цільових груп, і для бізнесу, для місцевого самоврядування і так далі, щоб люди розуміли, що, до чого готуватися, зокрема, і до певних проблемних питань, і в той же час, які можливості у них виникають, як їх можна реалізовувати. Але в рамках цієї інформаційної кампанії нам дуже важливо уникати формування завищених очікувань від європейської інтеграції. Те, що я бачив минулої осені, це було формування завищених очікувань. Ну, я наведу конкретний приклад. Я читаю, не буду називати, агітку окремої громадської організації, пов'язаної з нашим тим відомим політиком. Да. Я бачив реакцію французького дипломата, коли йому перевели, що там написано. Він просто хизувався, довго сміявся з тієї їдки, да. Тому що ну, це не те. А те, що да, скільки да, заробляє, скільки там споживає європейці і так далі, скільки у нас заробляють і споживають. Нібито це правда, але не з цього треба починати, тому що у нас завтра цього не буде. Да. В Європі це чудово розуміють. Да. Якщо ми зараз будемо суто споживацьки підходити, да, казати, що в Європі така висока зарплатня, треба розуміти, через рік, через два, не, через три не буде такої зарплатні у нас. Тому от залишні очікування, які тоді були сформовані, вони призвели до Євромайдану. Тобто був певний ефект від цього на формі відмови від підписання угоди. Але якщо зараз формувати завищені очікування навіть від угоди про асоціацію, ми через рік отримуємо розчарування. А через 2-3 роки ми отримуємо більшість антиєвропейську країну. Тому достатньо гнучко треба підходити. Я вам скажу, в залежності від того, яка країна залишиться, в яких масштабах. Тому достатньо гнучко, реалістично, об'єктивно треба підходити. Да. Акцентувати увагу на можливостях, а не на тому, там, яка буде зарплата через рік, через два і тому подібне. Ще один важливий момент. Треба розширювати коло активних прихильників європейської інтеграції по цільових групах. От як би ми не ставились до регіоналів, але я сам був учасником одного заходу, який проводив фонд Конрада Денаура, разом з, ну, це було в червні минулого року, разом з молодими регіонами Донецьку. Абсолютно більшість цих людей проросійських. Абсолютно більшість. Вони цього не приховували. Але оскільки партія підтримувала курс на європейську інтеграцію, вже один бар'єр зрядив. Да. Вони хоча б слухали, да, і намагалися зрозуміти. І, в принципі, дуже важливо, щоб на Сході були політичні сили, зокрема, серед тих там колишніх регіоналів, але або частина нинішніх регіоналів, які б, в принципі, прийнятно, позитивно ставились до ідеї європейської інтеграції. Я думаю, що стійкі для того ж, треба робити не ворога і противника, да. Його, він, скажімо так, поміркований критик нинішньої влади, але він більш-менш реалістично ставиться до європейської інтеграції, як і частина інших колишніх регіоналів. І от з ними треба співпрацювати, і їх теж треба використовувати для того, щоб на Сході бачили, що люди, яких вони підтримують, хоча б відносно на виборах, вони не проти європейської інтеграції, а теж можуть бути хоча б відносно її провідниками.
Далі, про бізнес. Обов'язково. Треба бізнес залучати, бо йому треба, по-перше, розтлумачити, які можливості відкриваються, їх треба залучати до кола прихильників європейської інтеграції. Молодь, про яку згадували, там легше можливо це зробити, але теж треба працювати активно, тому що стереотипів багато. І академічне середовище. На Сході прислухаються, особливо в великих містах, прислухаються до представників академічної спільноти. Там багато людей проєвропейські налаштовані, але вони були як на резервації. Вони такі теж трошки залякані. Зараз, в принципі, їм треба дати більше можливості висловлювати свої погляди на користь європейської інтеграції. І от що важливо, про, тут казали, як от проводити цю кампанію, про переваги і можливості європейської інтеграції, в першу чергу мають казати свої. Не люди з Києва чи з Західної України. Добре, коли приїжджає Святослав Вакарчук, а молодь його сприймає. Але коли говорить свої про переваги європейської інтеграції, це сприймається краще. І останнє. Це побажання для всіх, до всіх нас, зокрема, до Центру розвиткової, до всіх. Насправді, зараз, на мій погляд, головний виклик і головна проблема з точки зору інформаційної політики – це не тільки європейська інтеграція, скільки, по-перше, побудова нової, чіткої змістовної політики по відношенню до Росії, от як сприймати зараз Росію. І відповідна інформаційна політика, яка буде виходити з цього. Тому що головна проблема і головний ризик буде пов'язані саме з цим, з відносином з Росією. І проблеми європейської інтеграції значною будуть похідною від цього. Останній учасник нашого столу, Василь Мершенченко, представник компанії CFC Consulting, якраз дуже логічно перейдемо до питання інформаційних кампаній. Зараз Україна не має на це грошей і не буде. Як проводити кампанію? Ну тут є декілька складових взагалі, тому що ми знову говоримо про меседжі, з ким потрібно говорити, як говорити. Але дві є, я б розподілив це все на дві таких важливих складових. Перше – економічно, бізнесово, абсолютно правильне питання, тому що ряд бізнесів в Східній Україні залежить від експорту до Росії. Наше завдання, тобто наше державне завдання – знайти альтернативні ринки експорту. Це абсолютно нормальне завдання. Тобто, наприклад, беремо «Мотор Січ». «Мотор Січ» експортує більше своїх двигунів в Росію. Для них це є смертельно, якщо раптом російський ринок закриється. На сьогоднішній день в них є величезні перспективи там, на Близькому Сході, в Африці, в Азії. Ми повинні на рівні держави розробити програму сприяння експорту українського виробника, щоб ми менше залежали від Росії. Тобто це номер один. Друге, бізнесу на Сході потрібно розказати, що із наближенням до ЄС, із фактично впровадженням реформ, рейтинги державні підвищаться, так? Тобто і суверенні рейтинги так звані держави. Що, в свою чергу, здешевить доступ до кредитних коштів. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день залучити кошти досить важко, вони дорогі. Відповідно, чим будемо ми ближче рухатися, тим це буде дешевше. Третє, безпосередньо по компанії, яким чином переконати Схід. Насправді, мені здається, досить очевидні речі, ну, мені здається, тобто, що вони є. Чому люди хочуть жити в ЄС, так? Тому що там краще люди живуть. І багато вже хто з нас, із людей з Східної Європи, були в ЄС і бачили, що люди просто краще живуть. Чому вони краще живуть? Тому що там є верховенство права, там є захищеність, і так далі. Питання в тому, як це доносити. Я не знаю, чому ви тут не згадуєте, минулого року Європейська комісія з подачі британського посольства розробила кампанію «Сильніше разом». Насправді в цій кампанії там є дуже багато хороших повідомлень для різних категорій людей. Тобто для там, молоді, для сільського господарства, для там, бізнесу промислового. Там вже розроблена вся програма насправді. Навіть до там, візуалки і основних тобто, слоганів, які потрібно використовувати. Все, що потрібно, це потрібно кошти на це. Я не знаю, а чому не буде коштів на цю... Тому що у держави зараз не знає, що кошти. Так ні, так зараз є багато хто інший, хто готовий залучити ці кошти і бізнесу, і безпосередньо європейські кошти будуть. Це буде. Я не бачу цим проблем. Наприклад, яким чином треба проводити освітню роботу там? Яким чином проводити її? Тому чому там немає на Сході підтримки Європейському Союзу? Тому що їм останні 5 років самостійно розповідали про ну, всі ці міфи, тобто російські, да, які там є. Тобто люди в них повірили. Що потрібно робити? От ми нещодавно з друзями брейнстормили і придумали ідею. Беремо успішних людей, які виходці з Луганська, з Донецька,
там з Губинки, тобто Сходу, які вивчилися, поїхали в Європу, отримали освіту, вернулися, стали успішними. Хто в бізнесі, хто юристом став, хто там в НГО став успішний. Вони є російськомовними представниками Сходу, хто з них в Києві, хто з них в Лондоні живе, та далі, таких багатьох знаю. Ми беремо цих людей, і ми просто веземо їх в тур по Східній Україні, де вони просто розповідають свою історію успіху. Да? Що ці історії успіху вони мають найбільший ефект, тому що вони не будуть говорити про європейську інтеграцію. Ці люди будуть розповідати свої особисті історії, і на рівні, тобто, скажімо, залучення ЗМІ регіональних, ми можемо мати величезний ефект того, що люди це будуть демонструвати. Так що це просто і приклади. Тому мені здається, гроші є, їх треба просто запустити з кампанію, от і все. Я пропоную всім, хто лишився, якщо є бажання щось висловитися за підсумками обслуговування інших людей. Я так бачу, Дмитро Жужнов хоче сказати. Ну, если уже начали по-русски, многие спикеры, я тоже продолжу на своем родном языке. Во-первых, два тезиса буквально. Во-первых, в основе европейского выбора, как показал Евромайдан, является непринятие коррупции. Абсолютно большинство людей вышли не из-за того, что они против России, не из-за еще каких-то других там, экономических расчетов, а того, что не просчитали соглашение в ассоциации зоны свободной торговли и промерились тем, на сколько процентов у нас вырастет ВВП, от того, что они понимали, что в стране тотальной коррупции у них и у их детей нет никаких шансов. А когда Янукович отказался от соглашения в ассоциации, он уничтожил надежду на то, что ситуация с коррупцией будет изменяться. Вот, собственно, этим, по моему мнению, и был вызван на Евромайдан в самом начале. Потом на это наслоилась уже просто жестокость полиции и так далее, то есть тут уже стал совершенно другой выбор. Но в основе это восприятие коррупции. Поэтому абсолютно поддерживаю тезис Андрея о том, что именно реальная борьба с коррупцией и реальная практика того, как новое воздействует, это будет самая лучшая агитация. Во-первых. Во-вторых, второй тезис. Мы говорим... Очень опять же возвращаемся к тому, о чем дискутировали уже многие годы. Мне кажется, не нужно придумать что-то специальное. Нам нужно нарастить, опять же, на скажем, вот этот европейский компонент должен был добавкой к основам. Если говорить о том, что нужно просвещение, условно говоря, в массы, то просвещение должно быть абсолютно по всем. У нас, если взять пример стран Восточной Европы, там курсы европейской интеграции были частью гражданского образования. Вот пример гражданского образования, который был произведен, показан уличным университетом Майдана, на сегодняшний день был самый лучший пример. Все эти годы мы только говорим о гражданском образовании, и реально его пока что не было создано. Вот уличный университет Майдана, если его, условно говоря, вот, смочь про что-то подобное дальше запустить, и чтобы оно было как система, и там можно уже какие-то отдельные моменты, связанные с европейской интеграцией и другими вещами, уже вкладывать как темы. И это будет намного более системно, мне кажется, эффективно. Спасибо. Отже, і завершимо нашу розмову. Валерій Чадов. Дякую. Я, реагуючи на те, що говорилось, просто додаткові дані, динаміка підтримки вступу до ЄС, тобто питання досить таке дуже конкретне. Про вступ до ЄС ми поки не говоримо, але вже сьогодні, якщо ми беремо динаміку квітень 2013 року, дані Центру Розумкова, це 42% підтримки. Значить, лютий 14-го 46% підтримки, березень 14-го 52%. Так? Значить, 52%. Тобто, і в цьому варіанті, якщо говорити про митний союз, то він упав нижче 30%. Вже ще нижче 28%. Стосовно по дискусії, насправді, я думаю, більш важливо, ніж наша дискусія, хоча вона для мене виявилася корисною, буде розповсюдження цих матеріалів на сході України, там десятки тисяч тиражів. Я думаю, що разом з тими ініціативами, які зараз, можливо, вже запізненням деякими, але йдуть на схід, то це дуже важлива робота. Я дуже сподіваюся, що і ці матеріали, і інші ролики, те, що колеги, які тут, своїми фондами, центрами, журналісти це все роблять, воно дає свій результат. Я впевнений, що рано чи пізно воно дає. І те, що Євромайдан відбувся, і молодь взяла ну, там роль абсолютно критично важливу, я думаю, це результат того усвідомленого вибору, який був, який є. Я думаю, що цей вибір буде більш широким. А те, що сьогодні говорили, що тепер це більш відповідальна позиція для уряду,
є вразливі питання, я абсолютно сам згодний. І наостанок, однак, ключова інформація, яку ви всі знаєте. Україну під час агресії всі країни Європейського Союзу підтримали. Вони підтримали ЄГО, вони підтримали в ЄС, вони підтримали як члени НАТО. Україну, на жаль, не тільки Росія, яка є агресором, але й зайняв позицію неоднозначно Казахстан, Вірменія. Ми бачимо, на жаль, ну, у нас змінилась уява, і тепер ми розглядаємо вже в інших категоріях. Не просто в категоріях, де нам краще, де людям краще, а де агресор, де загроза, і де можливість, і перспектива. Дякую. Дякую всім за участь. Я надіюся, що тим, хто нас слухав, було корисно. До зустрічі. Дякую. Дякую модератору за те, що так ми вклали в час, який був визначений, і перекладачам, синхроністам, які робили це трьома мовами, в тому числі російською.